цьому поверсі. Так, так, тут, звісно, від 50-50 з вигорода до вигорода, круто, круто. Попально, попально. До Силікона все вже заїхав. Силіконус має бути про повернутися, ну ладно, ви поїде. Силіконус треба повернутися, проїхати. Після червоних трьох, там був заїзд на синій, ось сюди, так. Синій є виповорот, хорош, а тепер далі по схемі. По схемі, так? Так, звісно, ні, бо я хочу, щоб всі приїхали в залі, перші з ними. Давай побачимо. Так. Дали до шапки, тепер прирізувати. Прийшли. Ну, это же не так.